Телебачення проти інтернету. Поки в мережі обговорюють смерть ТБ, статистика свідчить навпаки про його відродження. Тільки 3% українців не дивляться телевізор. Чи є протистояння? Деталі з'ясовували у День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Доброго дня, п'ятниця, 16 листопада, в ефірі «Деталі». Саме з них починаються деталі. Це режисери, редактори, саундмейкери. А ще журналісти, оператори, монтажери та ведучі. Кожен з них долучається до створення новин, які дивляться у найвіддаленіших куточках нашої області, де немає ані соцмереж, ані інтернету. У нас достатньо багато населених пунктів в області, села, поселки, ПГТ і тому подобне. І там не так налажена структура пользования интернетом, и люди привыкли брать информацию, как говорится, с обыденного для себя, это телевидение. Жителі великих міст теж дізнаються теленовини, але не з телевізора, а на смартфонах, планшетах та комп'ютерах. 34-ка не відстає. Наші новини є і на Ютубі, і на Фейсбуці. Маємо і власний сайт. Інколи наші глядачі самі стають ньюзмейкерами. Один з показників того, що люди у нас активні в соцмережах, це те, що ми можемо знайти героя чи обговорити якусь проблему з нашими глядачами. Тож чому не дають перевагу містяни – телебаченню чи інтернету? Думки розділились. Интернет. Телевидение. А почему телевидение? Интернет. Много информации. Телевидение. А почему телевидение? Ну, более всем доступно. Телевидение неудобно. Много рекламы, как бы надо подгадывать по времени, это неудобно для меня. За статистикою, 86% українців отримують новини з телебачення, а ось відмовились від телевізора тільки 3%. При цьому вони переглядають телепродукт тільки в інтернеті. Євгенія Москалець, Андрій Миронюк, Олександр Довгань. Деталі.